Доволанівський все-таки відремонтують. На ремонтні роботи з міського бюджету виділили майже 1,5 мільйона гривень. Гроші підуть на реконструкцію будівлі Олександрова, що розташована на розі вулиці Жуковського. Житловий будинок побудували у 19 столітті. Третій поверх та мансарда збереглися у практично первинному вигляді до наших днів. Поки що тривають пошуки підрядника, що повинен здати об'єкт до кінця року. Також зміни чекають і на будівлі, яка завалилася минулої зими. Власник руїн отримав добро на зведення торгово-офісного центру. Йдеться про ділянку між мостом Коцебу та Строгановським, де раніше розташовувався заводський корпус колишнього військового заводу «Епсилон», а згодом нічний клуб. У мережі вже стигли обговорити зовнішній вигляд проєкту. Бо більше, на своїй сторінці у Фейсбуці депутат Одеської облради Владислав Буртин підтвердив наміри землевласника. Град умови видані на реконструкцію нежитлової будівлі корпусу номер 2 літери А за адресою Одеса, Доволанівський узвіз 11/1, а також на житлових приміщень третього поверху номер 501 за адресою Одеса, Доволанівський узвіз 11, під торгово-офісні будівлі без зміни зовнішніх геометричних розмірів фундаментів у плані з надбудовою поверху і мансардного поверху, з частковим відновленням зазначеної будівлі та нежитлових приміщень зі збереженням існуючої архітектурної стилістики фасадів. Будівлі. Нагадаю, будівля вже багато років стоїть занедбана та поступово руйнується. Перше велике обвалення сталося там у 2015 році, а за другим одесити спостерігали у лютому 2021 року. Уламки завалили свіжо відреставровані сходи моста Коцебу та частково пошкодили його.